Всім привіт! Вас вітає Максим. На сьогодні буде тест засобу для чищення металічних поверхностей. Ось такий MVA Home Lock. І будемо його тестувати на от монетках. Я в свого батька порився в колекції монет. Взяв 4 монети. Перша це, не знаю, камера дуже погано фокусується. 10 копійок 31-го року соціалістичної СССР. Далі, мабуть, срібна монета. Не знаю, перевіримо. Як алюмінієва, такі 50 пен. Deutsche Democratic Republic. Далі, що у нас є? Йде 3 копійки 1924 року. Мідні СССР. І 3 копійки 1893 рік. Царська якась. Попробуємо її теж почистити. Заодно і перевіримо, наскільки якісно справляється даний засіб. Ось такі у нас монетки. Отже, беремо тазик наш маленький. Так, як його б зробити? Ні, не цей даже тазик. Візьмемо оцей тазик. Положимо ми всі сюди монети. Камеру зараз я попробую з боку положити, щоб ви не казали, що це щось якась халтура. Так. Надіюсь, вам видно, що я роблю. Ну, так от. Беремо і просто, мабуть, трохи більше треба. От так от. Даже зробимо. Побільше. І вмакаємо в цей засіб. Подивимося, як він буде в нас чистити. Можливо, для колекціонерів навіть буде гарний засіб для оновлення монет без поліровки, наприклад, механічної. Так, ну, щось типа такого зробили. Почекаємо трохи. Пускай покиснуть. Потім на інструкції написано нанести засіб нерозведеним м'якою губкою або ганчіркою та злегка потерти поверхню і змить теплою водою. Доки поверхня залишається вологою, протріть насухо і відполіруйте м'якою ганчіркою. Ну, це для чистки посуду.
Ми сильно таких інструкцій не будемо придержуватись. Але вже старою зубною щіткою я трошки почищу. Як начебто це ганчірка я. Якоюсь ганчірочкою. Так, переворачую. Надіюсь, вам видно, що я роблю. Так, далі. Так, отже, далі. Наступна монета. Ну що, я вже бачу результат. Навіть. Зараз ми почистимо і покажемо вам, що ми відчистили. Так, дальше йде. Якщо результат комусь сподобається, пишіть приватне повідомлення, назву вам, скільки даний засіб коштує. І відправлю, якщо вам ціна по карману. Точну ціну я не пам'ятаю, бо купляв давно його. А час нинче такий, що через кожні 2-3 місяці у нас нові ціни. Ну, що маємо, те маємо. А ми продовжуємо чистити. Що тут? Інша сторона зубної щітки резинова. Якщо не переживайте, не царапаю. Угу, для мене хорошо, чисто.
Дивлюсь. Так, щось мені не подобається. Ці 3 копійки. Ну ладно, добре. Тепер треба пополоскати. Бере цей тазик. О. Так, тепленької водички підігрів. Чайник. Наливаємо. І наші монетки. Тепер гаряченька вода. Вона казала, що я халтуру ділаю. Пополоскаємо самі руки. Попереджаю сразу колекціонерів, монети не продаю. Монети не мої, а батька. Так що колекція батька. Так, ну що, будемо дивитися, що у нас вийшло. Що у нас перше? Так. У нас перші 3 копійки. Ну от вони отак почистились. Блін. Фокус поганий. Я ще пофоткаю їх окремо. Вже, як кажуть, результат який отримав. Вот так. На столі краще фокусується, чим на руки. Що я зразу не дотримую. Ну от, щось типа такого. Перевернемо тепер все. Ось так. Всім дякую. Ну все, спасибі. Кому сподобався даний засіб, пишіть. Всім пока.